У рамках першого міжнародного фестивалю «Карпатський простір» в Івано-Франківську презентували кращі зразки світової класичної музики та вокальної майстерності. Не лише на класичній сцені обласної філармонії звучали уривки з оперети та класичний оперний спів. Солісти виступили на відкритій сцені «Просто неба». Як це було, бачили наші кореспонденти. Музична частина першого міжнародного фестивалю «Карпатський простір», який протягом вихідних тривав в Івано-Франківську, відбувалася на кількох локаціях. В обласній філармонії відбувся концерт за участю солістів Національної оперети України у супроводі симфонічного оркестру обласної філармонії у жанрі оперети, опери, мюзиклу та солістики. У концерті також взяла участь солістка Національного театру опери та балету Республіки Молдова Маріанна Булікану. Під час концерту прозвучали класичні симфонічні твори з опер Джузеппе Верді, П'єтро Масканьї, Йогана Штрауса та Імре Кальмана. А наступного дня солісти оперети виступали «Просто неба» на відкритій сцені, пропагуючи класичне мистецтво для масового глядача. Судячи із кількістю людей навколо сцени, поціновувачів оперети та класичного співу в Івано-Франківську дуже багато. Сьогодні на сцені от зараз звучить артисти оперети, співають популярну музику і мюзик. В нічному концерті фестивалю «Карпатський простір» також виступали і закордонні гості – грузинський ансамбль «Іберіелі». Ми дуже раді знаходитися тут, що в нас є така можливість виступати в Івано-Франківську в рамках фестивалю. І думаю, що це не останній раз. У іноземних гостей фестивалю Івано-Франківська та Україна залишили суперпозитивні враження.